Шановні глядачі, розглянемо розвиток завдання 36. Хто очолює структури, які підпорядкували музей? Вихідні дані включають якісь цифри і фото. Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть бути натяком, ключем до розгадки чи засобом перевірки версій. Пошук за фото виглядає цікавішим, але спробуємо спочатку цифри. Це нас виводить на організацію історико-патріотичне товариство протистояння, і цифри є кодом ЄДРПО. Тут звертає на себе увагу особа Горлачов Євген Сергійович. Є якась адреса, щоправда, не точна. Повністю цю адресу можна дізнатися на іншому ресурсі OpenDataBot. Відповідно, ми можемо вести пошук за особою і за адресою. Пошук за особою виглядає дещо перспективніше, тому вивчаємо, хто такий Горлачов Євген Сергійович. Виявляється, що це колаборант, на якого є досьє на Evocation Info. Він очолив в окупації Мелітопольський краєзнавчий музей і причетний до скандалу зі скіфським золотом. Також він займається чи займався формуванням загонів колаборантів. Зокрема, батальйону імені Судоплатова. Колись в нього було хобі реконструкція військових подій Другої світової війни, що стосувалося прориву німецької лінії оборони ВОТА. Очевидно, це і стосується фото з вихідних даних. Дослідження проблематики військово-історичної реконструкції виводить нас, серед іншого, на сайт Geon Club, де є форум. І є повідомлення від 2012 року, де згадується Євген Горлачов. І також серед різних фото ми можемо знайти фото із вихідних даних. Вивчаємо проблематику підпорядкування Мелітопольського музею, виходячи з питання, яке було в квесті. І тут є версія, що його підпорядкували якомусь музею в Криму. Такі відомості надав голова Мелітополя Іван Федоров. І поряд з підпорядкуванням Мелітопольського краєзнавчого музею згадується підпорядкування заповідника Кам'яна могила. Щоб краще дослідити питання підпорядкування, треба заглянути на інтернет-територію ворога, використовуючи, наприклад, браузер Tor і пошукову систему Яндекс, формуємо відповідний запит, отримаємо чимало новин, досить однотипних. В них йдеться про підпорядкування Мелітопольського музею Кам'яна могила Херсонесу Таврійському. Виявляється, така ініціатива підтримана очільником кремлівського режиму Путіним. І до неї має відношення Сергій Нарышкін, який тут згадується як голова Російського історичного товариства, але одночасно він очолює Службу зовнішньої розвідки Росії. Такий інтерес кремлівського режиму до кам'яної могили може пояснюватися певною схильністю до містики, але що більше раціонально, це використання відповідної культурної спадщини в ідеології, на якій ґрунтується кремлівський тероризм. Досліджуючи інформацію про підпорядкування на сайті Мелітопольського міського музею, ми нічого цінного не знаходимо, так само, як і на сайті Херсонесу Таврійського. Але згадуємо, що в нас час популярними каналами комунікації є телеграм-канали. І відвідавши телеграм-канал Мелітопольського краєзнавчого музею, ми бачимо фото музеїв, які там ще очевидно зберігаються. Скіфського золота серед них нема, як і немає інформації про підпорядкування. Так само є телеграм-канал Херсонесу Таврійського, де згадується проблематика інтеграції кам'яної могили. І ми можемо продовжити пошук або за лінією очільниці Херсонесу Таврійської Єлени Морозової, або можна зачепитися за номер якогось документу. Оскільки йдеться підпорядкування,
То, очевидно, це обумовлено в якомусь документі. І перевіряючи відповідний документ, ми з'ясовуємо, що мова йде про перелік доручень за підсумками зустрічі очільника кремлівського режиму з істориками і представниками традиційних релігій. Це було ще в листопаді минулого року, а відповідні доручення з'явилися 11 грудня минулого року. І в першому пункті чітко йдеться про наміри підпорядкувати кам'яну могилу Херсонесу Таврійському. Мелітопольський музей прямо не згадується, але в пункті третьому загально говориться про всі музеї на низці окупованих територій. І відповідна проблематика покладається на уряд Росії. Йдеться про відновлення, модернізацію, створення сучасних експозицій. Тобто йдеться про втручання уряду в поточну діяльність музею. Перелік відповідальних осіб очолює Мішустін МВ. Це Мішустін Михайло Володимирович, голова уряду Росії. Іншими словами, прем'єр-міністр. Отже, правильна відповідь – Мішустін Михайло Володимирович. Чи часто керівники урядів займаються управлінням музейною діяльністю? Дякую за участь у розслідуванні.